który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieku. Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła, którym dano moc wyrządzić szkodę ziemi i morzu. Сьогодні, так само, як і тоді, коли це почув Мойсей, Бог звертається до нас. Будьте святі, бо я святий. Урочистість всіх святих на Личаківському кладовищі. 1 листопада в урочистість всіх святих єпископ Едвард Кава очолив святу месу на польському військовому меморіалі на Личаківському цвинтарі у Львові. Там зібралися місцеві вірні львівських громад, а також приїхали паломники з України та Польщі, яких привітав владика, зокрема присутнього генерального консула Республіки Польща у Львові пані Елізу Дзвонкевич. У проповіді архієпископа М'ячеслава Мокшицького, яку прочитав канцлер курії отець Владислав Гримський, львівський митрополит пригадав, що заклик «Будьте святі, бо я святий» і Господь Бог ваш, цей божественний заклик до святості, переданий устами Мойсея, не втратив своєї актуальності. Сьогодні, так само, як і тоді, коли це почув Мойсей, Бог звертається до кожного з нас. Будьте святі, бо я святий. З огляду на карантинні обмеження, після спільної молитви, покладення квітів і лампадок цього року, на жаль, не було молитовної ходи алеями Личаківського кладовища. За сприяння Генерального консульства Республіки Польща у Львові уже 17 раз 1 листопада відбулася акція «Світло пам'яті для Личаківського цвинтаря», в рамках якої були запалені лампадки на могилах померлих, похованих на Личаківському кладовищі.